Оксана Савчук, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Івано-Франківщина. Щоб не було ті прикрі історії, які сталися після операції «Вісла», коли ти приїжджаєш на українські землі, а над ними майоріє інший прапор, коли біля української церкви висить табличка українською, польською, іншими мовами, тільки не українською, коли українські цвинтарі поволі затирається пам'ять, і тільки деякі нащадки приїжджають згадати, що саме тут була українська земля, це приклади тої історії, яку ми не маємо повторити в майбутньому. Бо жоден клаптик української землі не може відійти ворогові. Він має залишитися в нас. Я хочу сьогодні говорити про територіальну оборону. Я не розумію, чому наш український парламент під синьо-жовтим прапором в цій сесійній залі не розглядає ключове, як нація буде оборонятися. Тому що я переконана, що не тільки Збройні Сили сьогодні воюють. Має воювати нація. Тобто вона має готуватися до того, щоб в будь-який момент дати відсіч. Зареєстрований ще в грудні законопроект, який би ми могли розглянути. Можливо, в комітету є альтернативний, але ми мовчимо. Чому? Чи не маємо бачення того, як українці повинні бути готовими? Бо маємо ворога. Ворог чіткий і видимий. Це Росія, він стоїть на східних кордонах. Війна стратегічна. Росія і Путін не бачать нашу країну самостійною державою. Для них ми ті, хто не має права на свою незалежність. Тому я переконана, що ми повинні скористатися, власне, тою моделлю, такою як ізраїльська модель, швейцарська модель, коли нація готується до того, щоб дати відсіч в певний момент. Я дуже би хотіла, щоб ми на позачергових засіданнях розглядали ключові питання. Як українці готуються до того, щоб захистити своє? Захистити свою домівку, захистити майбутнє своїх дітей, захистити свої кордони. Я не можу зрозуміти, чому ми не можемо проводити навчання територіальної оборони на місцях. Не покидати це на плечі чи місцевих рад, тому що частина міських голів можуть це робити, а частина ставляться до того не зовсім адекватно. Це має бути державна політика. Я би хотіла, щоб в цьому парламенті ми приймали важливі державотворчі рішення, які станом на сьогодні актуальні. А актуальним залишається і досі те, що Росія – наш ключовий ворог, яка не зупиняється. Завдання України – зберегти себе, зберегти свої кордони і нарешті в цьому парламенті почати розглядати стратегічні закони, такі як закон про територіальну оборону.